Подивитись у вічі адвокатам Росії зібралися родичі загиблих пасажирів рейсу MH17. Вони влаштували пікет біля будівлі міжнародного суду в Гаазі. Від російської сторони люди, що втратили близьких і рідних, вимагають одного – правди. Сьогодні ми знаємо, що російська делегація знову все спростовує. І ми гадаємо, що повинні щоразу знову і знову нагадувати російському урядові про їхню відповідальність. Ми боремося, аж доки довідаємось правду, всю правду.